середній і молодший медперсонал, з якими я сьогодні спілкувався, які вони в нас на самоізоляції, це наші працівники з реанімаційного відділення, з якими я спілкувався, які адекватно сприймають власну ситуацію, які почувають себе задовільно і немає ніяких абсолютно признаків. У мене лікарня самодостатня, що в нас є медперсонал, наша лікарня закрита, всі відділення звільнені, тому ми готові до прийому коронавірусу згідно наказу. Тому в нас така ситуація, що ми маємо персонал.